образу, виховую, серед. І вона, сьогодні буде участвувати ролики, і це друге чесно. 50 рублів. Нам вже осталось 25. І знаєте, що я подумав, дивіться? Ми робимо один друг. Ну, короче, все. Так, я перша. Не зробити. Все. Все повторю. А ні, не повторю. Тоді другий круг. Блін. Окей, це буде трюк. Ні, не буде трюк. Все, я вам покажу трюк. Ребят, знаете, кто дебил? Вони дебилы. Мы сейчас восьмый трюк. Восьмый! Я не понял. Ладно, окей. Давай, вперед.
присыпаю. Я присыпаю. Оператор наш не вміє знімати даже 15 раундів. Ні. Все, ребята, там 15 раундів. Ні, подожди, в мене не вийшло. Хорошо, дивись. Сейчас я вернемся, вам надо поговорить. Нам нужна пауза. Да, мы вам вернулись, трошки месяц. Давайте мы сразу сделаем лук и будет дальше витаться. Ты все равно швыче. И все. Окей, приступаем. 19 там надо. Погнали. Я опять начинаю. Хороший, первый трюк.
Давай, дерби. Да я так робил! Поставьте на паузу! Ребята, 23 раунд! Ой, я пан, да? Вид, я так. Подожди. Так. Так. Все. Юр, давай. Давай, сирот. Все. Мы 24 раунде. Я тут 24 раунд. Арабская ночь. Все, давайте вот. Давай. Ребят, просыпаем 25 раунде. 25 раунд. Ми закінчили ці труки. Якщо ви хочете, давайте, щоб я провів румтур, давайте наберемо 12 хат. Мого двору, мої хати. Коментарі. 12 лайків. З вами був я, Вовк Пумов. Всім удачі і всім пока. Ми походу перепустили пару клітів. Ну, я не замітить. Ну, це знімай далі. Пока.